Такі, як він, зазвичай не йдуть у повне небуття. Онуки знімають фільми про кумирів своїх бабусь, бабусі крадькома зітхають, а дідусі мимохідь наспівують шлягери, що під них колись залицялися до дівчат. Едуарду Хілю пощастило двічі. Він зумів несподівано для себе стати кумиром онуків. Шалену популярність приніс інтернет. У 2010-му Хіль мало не обвалив сервер YouTube. Молодь переглядала відео, на якому радянський співак виконує вокаліст під назвою «Я дуже радий, бо нарешті повертаюся додому». Його ще називали піснею ковбоя. Скоріше за все, це древнє відео зі шведських гастролей 76-го року, згадував сам Едуард Анатолійович. На пародії, які з'явилися швидко і безліч, не ображався. Явище без обличчя пародіювати не будуть. І прізвисько «Містер Трололо» не обурювало. З почуттям гумору у Хіля все було гаразд. Він охоче спілкувався з прихильниками і запропонував написати до вокалізу слова на різних мовах світу. Хілю пропонували світові гастролі, а російські блогери висували його кандидатуру на Євробачення. Ані турне, ані конкурс для Хіля були неможливі. Нова хвиля слави наздогнала співака у 75. Ентузіазм і юнацький запал здоров'я кумиру мільйонів не додали. Та нам не хочеться, аби випускник Ленінградської консерваторії, оперний баритон і зірка радянської естради запам'ятався за своїм останнім словом, як містер Трололо. Коли він виступав десь в 70-х, ну от мені 55 років, помню, це легенда, як би, ну, шедевр естради. І до сих пор сохранились у мене вдома, працює, от, знаєте, от музики бувають от такі от, ну, вінілові диски маленькі, до сих пор є. Привіт, совєтський. Можете щось напіти з ним? Ну, он про метель пел, я помню. Я плохо пою, поэтому не могу напеть. Очень хороший, хорошая его песня, исполнение и просто как человек. Ну, во-первых, я могу сказать, что мне очень искренне жаль то, что два дня произошло. І його пісні, в принципі, являлись хітами моєго времени. Здається, йому був підвладний будь-який репертуар. Жартівливий і грайливий, наскільки дозволяли рамки радянської естради. Тепер, кажуть, панувала цензура. Насправді ж, основні норми диктувала художня рада. І перші критерії – хороший смак, музичний і літературний. Как хорошо быть генералом, как хорошо быть генералом. Лучше работаем, сеньора, не назову. Соціальна агітка у виконанні Хіля звучала заклично, емоційно і весело, а героїчний пафос пробирав до сліз. Землю спасає, мир захищає, шов вперед Що не пісня, то шлягер. Едуард Хіль став знаком якості для багатьох тодішніх авторів. Адже його виконання осявало успіхом і композитора, і поета. Так, наприклад, сталося і з піснею «Зима». Едуард Ханок і Сергій Островой після гала-концерту «Пісня року 71» прокинулися іще більш знаменитими. А про потолок лідяної двері скріпучою хором співали навіть у дитсадках. Порог синий, синий.
Естрадні прими ніколи не відмовлялися співати з ним дуетом, бо надійний партнер, професіонал і джентльмен. А до паризького кабаре «Распутін» слухати Хіля спеціально приходили Мірей Матьє, Жильбер Беко і Шарль Азнавур. До 300-річчя Санкт-Петербурга Едуард Хіль написав гімн рідного міста. А скільки головних пісень інших російських містечок виконав за життя – не злічити. 77 років життя не коротке і точно не марне. А отже, він мав рацію, коли просив словами пісні «Пожалуйста, не плач». А вже ж плакати можна, бо він пішов. Але варто пам'ятати, і тоді він буде завжди. Пускай далеко, ой, вірний друг.